першим, з ким я познайомився, це був Михайло Горин. Через нього, через Михайла я увійшов у цю когорту шістдесятництва. І я в нього вчився мудрості політичної, розуму цього такого чисто людського. І сьогодні, ось згадуючи, висмикуючи із пам'яті якісь епізоди наших спілкувань, усього того, що він зробив, це без перебільшення унікальна постать. Це один із стовпів, це один із великів українського шістдесятництва. Львів гуртувався тут, якщо в Києві навколо Івана Світличного, Львів гуртувався навколо Михайла Гореня. У нього в хаті на колишній вулиці Кірова, 33, я не знаю, як вона зараз називається, ця хата була осередком цього львівського дисидентства. Те, що колись як дослідники будуть вивчати науковці життя Михайла Гореня, вони будуть дивуватися, і ми всі, щоб коли глибше заглянемо в життя Михайла, звідки у нього набирався час, звідки черпалися сили зробити все те, що він зробив. Короткі, так мовити, епізоди. Каторга сталінських концтаборів, довголітня. Повернувшись разом з В'ячеславом Чорноволом, відновлення виходу українського вісника, УГС, принципи діяльності УГС, Оргкомітет по створенню Народного руху України – це неоціненна робота, яку він зробив. Унікальна акція «Живого ланцюга» Львів-Київ – це неповторна акція, буде єдина, мабуть, в Україні в цьому минулому столітті і в цьому столітті. Це робота державотворча в парламенті українському, в декларації про державний суверенітет, в акті відновлення державної незалежності, там почерк і дух, і праця Михайла Гореня. Потім консолідація всього зарубіжного українства, працюючи у Всесвітньому конгресі українців. Тобто не перерахуєш усього. Це одна людина. Він зробив за ціле покоління роботу. Це неповторна, не втрата, яку заповнити нічим не можна сьогодні. Просто відходить це покоління, на превеликий жаль. Іра Калинець, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь. Ті, які закладали фундамент новітньої української держави.